Історичний календар важливих подій, які відбулись в місяці липні. Події, які важливі для української свідомості. 11 липня 969 року. Померла княгиня Ольга, яка одною з перших українських князів прийняла християнську віру. 27 липня 972 року. Підписання договору князя Святослава з Грецією. 15 липня 1015 року. Помер князь Володимир Великий, який в 988 році охрестив український народ. 27 липня 1649 року. Перемога Богдана Хмельницького над поляками під Збаражем. 30 липня 1649 року. Загинув у бою під Лоєвом чигиринський полковник Михайло Кричевський. 7 липня 1659 року гетьман Іван Виговський отримав перемогу над москалями під Конотопом. З 8 до 10 липня 1709 року відбувалась битва під Полтавою. Військ гетьмана Івана Мазепи та шведського короля Карла XII з військом російського царя Петра I. 2 липня 1825 року народився український письменник, лікар Володимир Олександрів, автор оперет «Заниман йду та ой не ходи Грицю». 15 липня 1834 року відкрито університет Святого Володимира в Києві. 20 липня 1863 року надійшов таємний, так званий Валуєвський указ російського уряду, який заборонив викладання та видавання книжок українською мовою. 18 липня 1871 року помер український письменник Анатоль Свидницький. 13 липня 1874 року народився український письменник Марко Черемшина Іван Семанюк. 1 липня 1917 року засновано перший український, з українською викладовою мовою, університет в Кам'янці-Подільському. 31 липня 1918 року помер український громадський діяч Іван Стешенко. 16 липня 1919 року – відступ і перехід української Галицької армії за Збруч. 21 липня 1941 року – помер український поет і письменник Богдан Лепкий. 22 липня 1944 року у Празі помер видатний український поет Олександр Олесь, Олександр Іванович Кандиба.